Сьогодні я захотів чогось солоденького і швиденько зробив отакі чудові тістечка із пісочного тіста. Готуються вони елементарно, навіть без начинки, дуже чудові, крихкі. Це одне із моїх найулюбленіших тіст, не тістечок навіть, а печив. Дивіться, якщо вам цікаво, дивіться до кінця, ставте такі величезні вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Домашнє вершкове масло із смальцю. Я його зручно розмітив по мітках, і це, мабуть, буде 200 грам. Цукор. Сода. Сіль. Температура тіста мусить бути не вище 20 градусів, тому зараз я його охолоджую у морозилці. Домашня заморожена смородина. Зараз я її нагріваю на вогні. Смородина вже прогрілася, але сік майже не випустила. Я відібрав трохи для прикраси, от сюди, ціленьких ягодок. А оцю смородинку трохи потовчу і окремо візьму кукурудзяний крохмаль. Кукурудзяний крохмаль обов'язково треба розводити тільки холодною водою. Трохи почавучу смородинку. І заливаю це молочком крохмаляним. Тепер на повільному огні нагріваю і весь час помішую. І крохмаль почне гуснути. Смородинка отак гарно заварилася вже у крохмалі. І тепер я сюди трохи додаю свого пшеничного дистилятіку для аромату. Ставлю оце все вистигати. Смородинка отак гарно загусла, але вона виявила взагалі без цукру, і я сюди трошки налью рідкого меду. Одну половинку тіста я зробив на колір виделкою, а іншу залишив просто так, як розкатав. І мені здається, що та, що була без дірочок, трохи більше підійшла, але рівномірно. Для того, щоб пісочне тісто не крошилося під час нарізування, я нагріваю ніж у гарячій воді. І тепер воно отак раз і легенько ріжеться. Це тістечко вийшло настільки чудове, що я просто у захваті. Підписуйтесь на мій канал, ставте отакі величезні вподобайки і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.